Вітаю! Ви дивитесь програму «Цілком спортивно». Волейбольний клуб «Хімік» завершив регулярний чемпіонат без поразок. 16 та 17 березня южненки провели заключний тур перед початком фінальних. Суперником нашої команди стала сєвєродончанка. Першу зустріч колектив Романовича розпочав неймовірним спуртом 12-0. Команда здобувала очки в абсолютно різних ситуаціях. Першим темпом, на блоці або ж завдяки помилкам суперника. Звідси розгромний результат першого сету – 25-7. Слід відзначити, що цей провал не підкосив команду з Сєвєродонецька. Справжній бій дівчата дали южненкам у другій партії. І хоча на її початку команда «Хімік» зайняла лідерську позицію, наші дівчата повели 7-3. У наступні хвилини сєвєродончанка почала нас доганяти. І зробити це вдалося. Після помилки на прийомі рахунок став 12-12, а на другу технічну перерву в партії команди пішли вже за переваги гостей – 16-14. Наприкінці партії южненкам нарешті вдалося вийти вперед – 24-22. Залишилося поставити одну крапку, але сєвєродончанка відіграла різницю. І після подвійного блоку рахунок рівний – 24-24. Проте зробити партію переможною для себе гості так і не зуміли. Останнє слово за Анастасією Крайдубою, яка виконала ейс. 27-25 – підсумок другої партії. Третій сет гості розпочали ривком 4-0. Вдало діяв у сєвєродончанки блок. Спочатку закрили удар Карпець, а потім і Крайдуби. Така ситуація вимусила южненського наставника взяти тайм-аут. Але корисним він не став, адже перевага суперника збільшилася – 8-3. Як і в попередній партії, хіміку довелося наздоганяти. І цього разу колектив впорався із завданням. Команда наздогнала та вийшла вперед. 25-18 і 3-0 за партіями. Мы знаем, что у них новая перспективная молодежь появилась, и что они будут уже играть немножко по-другому. Но мы до этого с ними не играли в таком, когда они в таком составе. Поэтому, да, немножко получилось неожиданно. Тем более, первая и вторая пара все-таки получились совершенно резонансные. Первую мы так легко, уверенно выиграли. Может где-то и расслабились, и во второй партии уже очко-очко играли. Ну, хорошо, что на тайбреке выиграли. Я думаю, третья партия, начало было немножко перед продолжением второй, потом немножко успокоились и уже начали делать свои дела. На початку другого поєдинку суперник знову спромігся боротись. Як доказ, 4-0 на старті першого сету. І ще деякий час гостям вдавалося лідирувати, але недовго. Южненки задіяли блок, декілька разів суперник не впорався із прийомом. Це дало змогу хіміку вийти вперед та по ходу партії лише збільшувати перевагу. Підсумок сету – 25-14. Друга партія ознаменувалася вдалими діями гравців ротації. 17-річні Хобер та Маєвська провели дуже вдалий ігровий відрізок. І в результаті знову 25-14. Третя партія стала заключною не лише в цьому поєдинку, а й в регулярці. Супротиву сєвєродонецький клуб не завдав. Тож закономірна перемога господарок майданчика із рахунком 25-13. Наші дівчата завершають перший етап зі 100% показником перемог – 28 у 28 поєдинках. На українській арені «Хімік» здобув свою 75-ту поспіль перемогу. По можливості стало завдання наігрувати певні якісь моменти тактичні і психологічний фактор – перемогти себе в тому плані, що навіть завідомо, кажуть, слабким суперником вийти і тримати себе в тонусі і відіграти від початку до кінця в повну силу того, що ми можемо на сьогоднішній момент. Відверто кажучи, ігри показали, що ми ще так не вміємо грати, де коли нема мотивації особливо заставити себе відпрацювати на всі 100, коли 50% сили ти вмудряєшся давати результат, який від тебе вимагають, ми ще не вміємо. Так що є ще над чим працювати, є ще і технічних моментів, браку багато, хоча він знову ж в першу чергу від психології, від готовності і заряженості на ігру залежить. Вчора вторая, третя партія, так, ну, в цілому я був доволен. Сьогодні, ну, команда не показала те, що вміє робити. Ну, сказывается то, что у нас состав достаточно новый, можно так сказать. Мы добавили 3 игроков, нет еще того четкого взаимодействия, которое хотелось бы. Ну и в силу еще того, что игроки очень молодые эти.
Ну, мы эти игры рассматривали как этап подготовки к основным нашим играм за 5-8 место. Поэтому ну, надо было наиграть немножечко. Это были лишние как бы, вот, дополнительные игры, чтобы чуть-чуть сыграться. Конечно, команда попрофессиональнее, намного опытнее. Игроки сборной. У нас очень много молодых, 15-16 лет. Пытались, боролись, играли. Первую игру, конечно, было сложнее. Перебороть этот психологический фактор все-таки тяжело. Вот. Ну, будем надеяться, что со временем вырастем, до уровня дойдем определенного, чтобы давать нормальный бой таким командам, как «Хімік». Перший фінальний тур проходитиме в Луцьку з 30 березня по 1 квітня. Там «Хімік» зустрінеться з Волинню, Запорізькою «Орбітою» та Тернопільською «Галичанкою». А з 10 по 12 квітня команди гратимуть у Южному.